Не виконуючи побудову графіка функції, визначимо точки перетину цього графіка з усями координат. Бачимо, в нас функція y дорівнює х квадрат мінус 16. Якщо ця функція, тобто графік цієї функції, перетинає вісь ох, наприклад, в якійсь точці А, то її координати будуть x 0. Адже, якщо точка лежить на вісі ОХ, то Y в нас дорівнює 0. Так само, якщо графік перетинає вісь ОІ, наприклад, в точці B, то його координати будуть 0. Y. У нас всі точки, які лежать на вісі OY, мають абсцису 0. Отже, щоб визначити. Координати точки, яка лежить на вісі Ох, тобто перетинає вісь ох, маємо прирівняти y до нуля. І тепер підставляємо 0 у функцію і отримаємо таке рівняння х квадрат мінус 16 до рівні 0. У нас тут різниця квадратів. 16 це квадрат 4. Отже, розкладемо за формулою x мінус 4 та x плюс 4. Два множники. І тепер добуток в нас дорівнює нулю. Це можливо, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тоді x мінус 4 дорівнює нулю. Або ж x плюс 4 дорівнює 0. Розв'яжемо кожне рівняння х дорівнює 4 або х дорівнює мінус 4. Отже, в нас два розв'язки рівняння. Це означає, що графік, перетинає, графік функції перетинає вісь ох в двох точках. 4 0 і мінус 4 0. Знайдемо координати точки, яка перетинає вісь Оі. Тобто у нас х буде дорівнювати 0. Підставляємо у функцію, отримаємо 0 мінус 16. Тобто мінус 16. Координати цієї точки в нас 0 мінус 16. Отже, ми, виконуючи побудови графіка, визначили координати точок, в яких функція перетинає осі координат. Завдання виконано.